Привіт, друзі! Будівництво наше триває. Сьогодні третя частина. Робимо кришу. Половину вже зробили. Сьогодні другу половину будемо робити. Розмітка є, так що кинемо доску, приб'ємо. І все. По поводу розмітки, дивіться. Хотів показати вам. Ось берете рейку метрову. Кладете ось так. Відміряли і прибили сюди доску. Між досками 50 см. Потім далі, дивіться, поклали звідси. Відміряли. Друга доска. Так швидко і зрозуміло. Положили і прибили доску. І так до краю. І все буде у вас добре. Вечором зніму, як все вийшло. Думаю, встигну. День сьогодні чудовий, сонечко. Так що можна робити. Так що ось так. До вечора. Далі буде. Непогано. Це те, що я сьогодні зробив. Ось так вийшло. Набили всі доски. Криша готова. Між досками 50 см. Ось так вийшло. Рівненько і надійно. Саму роботу я вам не показував, тому що вона чимось схожа в другій частині відео. Тому вже зняв вам кінцевий результат. Далі буду робити стіни, це вже в наступній частині. Стіни, вікна, двері, ну, форточки таке. Тому чекайте. Всім дякую. Далі буде.